Це запис із камер відеоспостереження, встановлених всередині комплексу з курчатами, що зазнав найбільших руйнувань. На ньому зафіксований момент, коли одна з ракет впала під його стіни. Від інших ударів в ангарі пробило дах. Прилетів кусок корня з дерева, проломив нам кришу. Це така була сила, що я навіть не знаю, як вона сюди потрапила. Зразу, ви розумієте, ж дірка велика, зразу вже курчатам понесло холод. Ракета, видно, влучила в дерева, там, де були дуби. І оце отуда вона прилетіла сюди. На той момент було 10 тисяч курчат, які вартують десь приблизно 300 тисяч гривень і 20 тонн корму, вартість якого 240 тисяч гривень. Був заготовлений, ну, і завезений в цю базу. Все воно знищено. Курчата були утилізовані, перероблені в м'ясокосну муку. Загалом на підприємстві облаштовано 6 ангарів для птиці. На 5 ударною хвилею та уламками побило дахи. Один із них ще тільки готували для запуску у виробництво. Побило всі бараки, побиті всі. Криші, двері, вікна, постраждала вся територія. Поголів'я, можна сказати, все пропало. Були ще великі морози, і так як птиця була маленька, її треба було відігрівати, птиця вся загинула. На території Михайло-Лукашівської громади птахокомплекс «Микільське» працював із серпня 2020 року. Надавав робочі місця селянам і наповнював місцевий бюджет, каже голова Олена Байдукова. Працювали мешканці нашої громади, що надавали робочі місця, сплачували податки. І, як кажуть, птиця, яка тут вирощувалася, також розкуповували і мешканці нашої громади. Ось бачимо, і поїлочки стоять, і кормушки для птиці стоять. Ну, на жаль, на сьогодні це підприємство не працює і свою діяльність, мабуть, припинило на сьогоднішній день. Після обстрілу на підприємстві відремонтували адміністративну будівлю і складське приміщення. Засипали одну з двох вирв у центрі комплексу. Але про ремонт виробничих цехів та відновлення зіпсованого обладнання поки не йдеться, кажуть власники птахоферми. Підлатали, звичайно, трохи ангари. Будиночок оцей, де ми стоїмо, підлатали кришу. Деякі вікна пленки позабивали, дещо двері повставляли, що могли, те й зробили. Чекаємо перемоги. Зараз будемо після Нового року думати про те, де брати гроші, можливо, якісь кредити. Ще поки що не знаємо. Плануємо відновлюватись, чекаємо, поки їх трішечки відсунуть. Ну і надалі будемо працювати, забезпечувати населення їжею. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.